У Дніпрі іномарка смертельно травмувала двох пішоходів. Ще одному чоловікові поталанило. За мить до наїзду він встиг відскочити в інший бік. Кривава ДТП, в якій загинула 73-річна жінка із 40-річним сином, сталася в лівобережній частині міста. Попередньо відомо, водій Міцубіші, який віз дружину із немовлям, заснув при кермі. Некерований легковик на шаленій швидкості з'їхав із дороги і протаранив людей, що простували уздовж узбіччя. У поліції кажуть, на час слідства винуватець аварії перебуватиме під вартою. Попередній водій тверезий, однак ми чекаємо на експертизу. Також внаслідок ДТП постраждала дитина, яка знаходилась в автомобілі Міцубіші. Життю дитини нічого не загрожує. Водій на даний час затриманий в порядку статті 208.